Сьогодні на позачерговій комісії ТБНС ми запроваджуємо надзвичайну ситуацію Дніпропетровської області. Це пов'язано з тим, що в нас вже підтверджено 2 випадки коронавірусу. І, на щастя, 9 випадків не підтвердилося, тобто з 11 тільки 2 у нас захворіли на коронавірус, плюс 1 ще у стані перевірки. Тому від сьогодні ми оголошуємо надзвичайну ситуацію в Дніпропетровській області. Сьогодні я відразу надішлю цю інформацію і Кабінету міністрів, і президенту, тому що ця ситуація має бути під особливим контролем всіх органів державної влади, правоохоронців. Ми посилюємо правоохоронні засоби контролю і будемо жорстко слідкувати за всіми карантинними заходами по закриттю громадських заходів. Наші мешканці області мають дисципліновано слухати вказівки, які надаються нашим департаментам охорони здоров'я, службою надзвичайних ситуацій. І тому від сьогодні вже будемо працювати в дуже чіткому, жорсткому і послідовному режимі роботи. Це, в принципі, це чітко визначений спосіб координації органів державної влади. Це і є надзвичайна ситуація. І це особливий режим протиепідеміологічної роботи всіх органів державної влади. І це означає, що люди мають чітко виконувати всі інструкції, які надає обласна державна адміністрація і відповідні державні органи обласного підпорядкування.